проголосували, я вважаю, дуже визначальний законопроект до другого читання. Це Кодекс України з питань банкрутства. Надійшло більше 1300 поправок. Ми збалансували, досягнули консенсусу. Даний законопроект підтримується всіма фракціями і групами українського парламенту, і ми домовлялися, що ми в середу почнемо його розгляд у другому читанні по поправках. Тому я хотів би, щоб були внесені відповідні зміни в розклад засідань. Ми на сьогоднішній день працюємо з юридичним управлінням, і завтра після розгляду поправок ми на комітеті ще затвердимо, може там все, що треба зробити його більш досконалішим, може десь якісь помилки, десь щось не врахували. І в четвер, щоб ми першим питанням забезпечили його результативне голосування. Тільки один цей законопроект покращить рейтинг України в рейтингу Світового банку Doing Business загально на 10%, на 10 позицій. А тільки по відновленню платежоздатності, щоб ви розуміли, Україна на 150-му місці, а будемо на 70-му. В світі підтримують всі міжнародні організації, все експертне середовище України, всі науковці. Тобто це дуже буде велика реформа, дуже великий прорив українського парламенту, тому я прошу внести відповідні зміни, щоб ми завтра почали розгляд даного законопроекту. На початку цієї роботи я хочу сказати, що було 5 законопроєктів по даній проблематиці. Всі автори відкликали ці законопроекти, і ми об'єдналися всі разом, весь парламент, весь депутатський корпус, представників всіх фракцій, щоб написати отакий кодекс. І за рік я дуже гордий, що я долучився теж до цієї роботи, і Україна отримає дуже прогресивний документ. І я думаю, що парламент на цьому тижні повинен це прийняти.